Обласні станції переливання крові відранку велелюдно. Біля реєстратури шикуються великі черги бажаючих поділитися частинкою себе. Тож спочатку забір крові на загальний аналіз, після консультація терапевта. І тільки потім допускають до донації. Медики ставляться чудово, самопочуття гарне. Надіюсь, що моя кров комусь врятує життя. Більшість присутніх в однострої – це миколаївські патрульні. Вони тут не вперше. Вчергове долучилися до благодійної акції «Здай кров, збережи життя». Дана акція об'єднує патрульних не тільки під час несення служби, а й поза нею, для того, щоб допомогти людям у складних обставинах, коли їм потребується кров. Ми здаємо кров для дітей онкохворих та для осіб, які постраждали в дорожньо-транспортних пригодах. Сьогодні серед бажаючих були як досвідчені донори, так і новачки. Проте у кожного єдина мета – допомогти тому, кому це вкрай необхідно. Обіцяють робити це за потреби, а не тільки у день акції. В цілому за сьогодні під час донації патрульних вдалося поповнити банк крові на десятки літрів. Наталя Приходько, Ігор Невідомський для «Об'єктиву».